Сяють у білім світі дітям, як маяки. Наші чудові, милі, учителі жінки. Знань життєдальні зерна учням. Знань життєдальні зерна учням в серця кладуть, щоб пролягла щаслива кожного учня путь. Віють нові ідеї в сонмах шкільних наук. Пахнуть, мов орхідеї, зошити з ваших рук. Мов орхідеї, зошити з ваших рук, кличуть дітей у вирій ваших уроків суть, щоб у добрі і мирі склалась життєва путь. Хай таланиці всьому, справи б'ють джерелом, школа, що стала домом, манить своїм теплом. Збудяться хай всі ваші мрії. Хай збудуться всі ваші мрії, що окриляють вас. Мрія, любов, надія з вами приходять в клас.